хотів підірвати залізницю на Дніпропетровщині. СБУ викрила ще одного російського агента. Ним виявився працівник місцевої станції «Укрзалізниці». На початку цього року зрадника завербував кадровий російський співробітник. Перепрошую, на початку цього року зрадника завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. Іуда збирав дані про маршрути перевезення та місця розвантаження іноземної військової техніки для ЗСУ. Запроданець знімав на телефон залізничні станції та мости. Ворожого агента затримали. Під час обшуків у нього виявили гранати, карабін, димові шашки та велику кількість набоїв до стрілецької зброї. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а також стаття 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі він перебуває під вартою, зраднику загрожує довічне ув'язнення.